чорний. Цей білий. Цей червоний. Цей жовтий. Цей теж червоний. Цей блакитний. Цей зелений. А він сірий. Бо палить. Життя різнокольорове. Не пали. Забудь про наркотики. Це Толечка. Він товстун. А це Тетянка. Вона руда. Це Пашка. Він підсліпкуватий. Олежа лисий. Люба сором'язлива. Юрко клаповухий. А Федір віл позитивний. Ми різні, але ми друзі. І ми разом. Не дай ВІЛ позитивним бути приреченими. Здоровий засіб життя – вагомий аргумент. Третім будеш – не пияцтвуй. Захищається так. Вона захищається так. А ти захищаєшся ось так. Пам'ятай про СНІД.